Доброго ранку. Сьогодні у нас на сніданок у Алісочки рис. Будемо ділитися салатиком, плюс лисунчику риба і сир моцарелла. Твій рис, зайка. А у мене тівтелька. Ну, я половину, це щось я дуже багато розігріла, думаю, може, Алісуня також буде. І салатик. Салат морква, салат айсберг, чия, огірочок і... Так, сметанка ще є сюди додати і, як це називається, арахіс. Так що, такі справи. У нас сьогодні знову були дощі, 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 погода якась кошмарна. Алісунька дуже-дуже пізно лягла. Я, ну як вона пізно, вона для неї десь пів на першу вона лягла, а ми... Привіт! А я ще працювала, там вчилася і так далі. І тому я взагалі лягла тільки десь о третій, потім Алісуня часто прокидалась, потім цей дощ, то холодно, то жарко, якісь кошмари снились. Ну, коротше, щось ніч не задалась. Хто тут стрибає? Стриб, скок! Я вже сходила, прийняла душ, сьогодні будемо Алісочку купати. Моя сонечко, моя клясюнечка. Так що, пізній... От так от. Пізній підйом. Дивіться, яка левенятка у нас прекрасна. Мама, сідай. Сідай. Мама, сідай. Красунечка моя обожня. Всім гарного дня. На зв'язку. Це коли хтось їв рис. Дочечка, що тут у нас відбувається? Боже, катастрофа. Катастрофа. Сиди. Сиди, ідемо купатися. Все. Чистий четвер. Давай, купай. Давай. Так, Алісочку покупали чистенько. У нас ще якийсь там витік відбувся. Так що чекаємо на сантехніка. У мене ще тут паралельно прання. От, бо Алісунка тут також трішки вирішила, коротше, був привіт попрати. От, так що все, всю постільну білизну. От, так що це включило щось. Мультики я згадала про... пісню, не знаю, знаєте ви чи ні? Киць-киць-киць-киця, киця-кицюня. От, це включила Алісунчику, щоб вона трішки заспокоїлась, щоб я її могла перевдягнути. От так от. Якщо що, Алісуня спить. Це в нас роблять там якісь ремонтні роботи, плюс ще в нас тут сьогодні потоп. Скоріше за все, нас затопили наші жителі, наші сусіди з третього, ну, з поверху вище. Ми рахуємося першим, це з другого поверху. Тому... Такі справи. Ще нам треба вийти. Маю плани. Але погода така, я ж кажу, дуже-дуже-дуже. Ну і Алісочка спить, так що зараз хочу трішки попрацювати. І коли Алісочка прокинеться, то вже будемо виходити на двір. Будемо. Треба вийти погуляти, подихати повітрям, бо вчора було так погано, що навіть не виходила. Плюс сьогодні я перепрала абсолютно все, все постільну, білизну, рушнички, все чистеньке. Так що Алісочку покупала, сама покупалась, так що чистий четвер. Мама, де Алісочка? Ходімо туди. Давай. Аліна! Мама! Мамська! Алісочка на подружка. Красуня. Привіт! Мамка! Привіт, моя сонечка!
Ліцунька набігалася, заганяла і Елінку, і сама. Просто дитина, яка з якимось моторчиком, я не знаю, вона просто на якихось батарейках, на генераторах, постійно, ні на секундочку, не може сісти на одному місці, посидіти, а з мамою почитати щось, ні. А ось і Елінка біжить, подружка. Аліса. Аліса. Моя зілечка. Мама, не сьогодні, до речі, якось так себе не дуже добре почуваю. Ну, взагалі, це десь тиждень, і подивилася новину про страту українського героя, і я не знаю, у мене якось все так обірвалося всередині. Я не дивилася це відео, але я просто не уявляю, який це був жах, і не знаю, і мене якось це так вибило, регреснуло. Мені зараз хочеться якось багато їсти, хочеться м'яса, це такое вчора приготувала те м'ясо, тівтельки, наче якби і гарна задумка. Але мені так видно сьогодні, ну так погано, ну я не можу, ну нащо я те м'ясо взагалі приготувала. Хто тут прийшов? Хто тут прийшов? А ми сьогодні за Лісочкою зробили багато-багато всього. Покупалися, перепрали всю білизню постільно. І ще ми куди приходили? Ми приходили сьогодні у магазин Профотіка, який мені минулого разу, ми ж там були. І у Поля. Поля? Хто у Поля? Так. І Єлінка тут у кадрі. Дочечка. Ой, зайка. І ми приходили у магазин для того, щоб... Ку-ку. Привіт. Привіт. І тому що вони пообіцяли, що буде... Ой, Алісенька. Аліса! Побігла вже десь. Іди сюди. Іди сюди. Еліна. Кличе, кличе. Аліса? Ой, так. Я ж кажу, ні на секундочку. І ми приходили сьогодні у магазин Профотіка, якому ми були на минулому тижні. І їхній консультант відказав мені, що можете прийти на наступного тижня. Я кажу, коли ви приходите? Він каже, ну... орієнтовно четвер-п'ятниця, де у них планується привезти якраз фотоапарат із, звичайно, дешевої цінової категорії, але я просто хочу почати, хочу стартувати, хочу почати розбиратися якось, потримати в руках і просто здійснити свою мрію. Навіть якщо я впевнена, що я не пожалкую, я не знаю, чому це в мене так. Просто хочу здійснити, от закрити цей гештальт собі і все. От. І ми сьогодні приходили, але, на жаль, ще не було, ще не привезли, чи не передав минулий власник, яка там в них система. І вони записали ще мої координати, вони казали, що якщо хочете, можете заплатити, ми вам, коли вже прийде, ми вам просто відправимо це. Я кажу, то я вам тут в Амстердамі, ми тут недалеко живемо. Він каже, я думав, що ви просто з іншої країни, бо ми навіть в інші країни можемо відправляти там і так далі. Тобто, дуже-дуже адекватний, такий спокійний був продавець, консультант, він там ще там свої рекомендації якісь давав, не знаю, але потім я ще заходила до... Алісочка, Аліса, нерви, Аліса, обережно книжечка, будь ласка, зайка, ну це ж публічно, от, вона все зараз у Аліси, зараз період, все моє, ой, шнурочок. Тому я з однієї сторони якось розстроювалася, з іншої, ну, можливо, просто ще не час. І просто буду чекати, подивимося, як будуть складатися зірки. Знаєте, як я ще, коли ми йшли, і в мене не було такого, прям, що зараз, от, щось здійсниться і так далі. Я просто йшла і такий запит віддала у Всесвіт, що нехай буде як буде. Якщо, знаєте, долею написано, щоб мені ця була камера, то нехай так складеться. Якщо ні, то тоді вже буде ситуація, можливо, якось зміниться. І бачите, сьогодні не було цієї камери, тому подивимося, як там буде далі складатися зірки. До речі, ми заходили ще в медіамаркт.
знову я дивилася, чи там, можливо, змінилися цінник все-таки на Sony, ту, яку я хотіла. От, цінник не змінився, він там у них підвищився по якомусь там, не знаю чому, але я от потім дивилася ще штативи, дивилася ще там підлічки і такого, те, що там у них було в асортименті. От, також. Коротше, дуже-дуже багато всього. Алісочка? Ля! Стрибунець, що це за... У білі оце. Дивися, Лінку не вдар. Ну, давай, прибирай. Ми вже вийшли з бібліотеки нарешті, тому що вона там зносилася з Лінкою і зайшли купити банани Алісочці. Сир, моцарелла і намазку, і хлібець, тому що Алісочка періодично їсть, все інше у нас є, так що і все одно поки що малишечка спить, погода гарна, трохи вітряно, але сонечко є і це прекрасно, так що вирішили ще трошки зробити кружечок невеличкий і буду вже повертатися. Взяли таку намазочку, Лісунька їй подобала, плюс сироп, моцарелу. Зараз відкрию. Плюс отакі штучки. І... Холодна? Так. Канініні, подай, канініні. Канініні. І що ми ще брали? Ми ще брали отаке печиво. Так, щось у нас тут вимкнулося. Таке печиво ми ще брали. І... Самолітик зламався. Самолітик зламався. Ну, зараз будемо розбиратись. Все, так що ось такі справи. І мильні бульбашки. Дівчата гралися тут. Якраз Віка приходила з минулої локації з нашої, так що також показали і трошки зробили екскурсію. Ось. І будемо.